На водних доріжках Рибного каналу Дніпра стартував особистий чемпіонат України з веслування на байдарках і каное. Зараз тривають півфінальні заїзди байдарок на дистанції 1000 метрів. На фініші екіпаж чоловічої двійки у складі Олега Кухарко і Олександра Сиром'ятнікова. Вони значно випередили своїх суперників. Спортсмени кажуть, вони не один рік виступають разом і задоволені результатом. Самочувствие отличне. Погода сьогодні дозволяє виконувати поставлені цілі. Це временні показатели, це виходити з 3:40. Ну, це в нашому виді байдарки-одиночки. Натомість у жіночому півфіналі долю лідерів визначили лічені сантиметри. Тут переміг дует нещодавніх юніорок з Волинської області. Ну, ми старались. Це наші перші проби серед дорослих дівчат. Це така дистанція, яку треба розкатити більше, відпустити себе. А 500 там треба все-таки більше тимпіти. У чоловічому екіпажі каное-одиночці найкращий час на кілометровій дистанції показав досвідчений Едуард Шеметило з Полтавщини. Це для мене вже, виходить, третя дистанція на сьогоднішній день. От, відразу не попав в фінал, а прийшлось трошки взяти участь у півфінальному заїзді. Але в фінальному заїзді вже попав до фіналу. Особистий чемпіонат України зібрав у Дніпрі найкращих веслувальників з різних регіонів. Поболівати за своїх колишніх партнерів по збірні приїхала і багаторазова олімпійська призерка Інна Осипенко-Радомська. Я вже достигла і завоювала дуже багато медалей. Да? У мене є 5 олімпійських медалей, 5. У мене є багаж опыта. І вже, наверное, я на тому етапі і опыта, і возраста, що у мене є бажання просто віддавати. Уже пора, наверное, віддавати, ділитися, учити, підказувати. Перегони на водних доріжках проходитимуть кілька днів. За медалі у різних видах програми змагатимуться 300 спортсменів. Найкращі увійдуть до складу національної збірної. Ми відбираємо команду на чемпіонат Європи, відбираємо кращих людей по одиночкам і командним екіпажам, щоб потім комплектувати вже більш сильний екіпаж, більш мощний і швидкий. У перший день змагань стали відомі чемпіони України в 4 олімпійських видах програми. Байдарка четвірка 500 і 1000 метрів та в одиночках серед каноїстів та байдарочників. А за результатами триденних стартів визначать найсильніших веслувальників. Вони представлятимуть Україну на головному старті року – чемпіонаті Європи. Він пройде в листопаді у Румунії. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».